На початку тижня відбулася зустріч духовенства Української православної церкви та Православної церкви України. Засідання відбулося у Софії Київській, головною метою якого стало узгодження декларації порозуміння і закликання розпочати офіційний діалог. Відбулася така неформальна перша зустріч між священниками Української православної церкви Московського патріархату та представниками Православної церкви України, які ця зустріч була організована Міністерством культури та інформаційної політики. Безпосередньо на цій зустрічі також був присутній міністр культури і представники департаменту релігій та національностей. Досить цікавим було обговорення, питання про подальше можливе співслужіння, питання подальшого спілкування між двома гілками українського православ'я. Ось, звичайно, після того обговорення і засідання була прийнята певна декларація на рівні цих священнослужителів. Представники духовенства звернулися до всіх священнослужителів. Закликаємо наших ієрархів розпочати офіційний діалог між УПЦ та ПЦУ вже до Дня хрещення Київської Русі України, який минулоріч був визнаним як День Української Державності. Це стане найкращим подарунком до цього свята, як вірникам наших церков, так і всьому українському суспільству, сказано в документі. Ми, як Православна Церква, вітаємо таке прагнення до спілкування, до об'єднання десь в подальшому, до вироблення певних умов для прийняття тих чи інших нормативних навіть актів, чи, можливо, якихось поступків з нашої сторони чи з їх сторони для об'єднання. Священнослужителі домовилися, що у міжконфесійних стосунках вбачається єдність поглядів щодо осуду війни, яку розв'язала Росія проти України, та деструктивної позиції Московської патріархії, яка, занедбавши Божі заповіді, перетворилася на прислугу путінського режиму і благословляє російських агресорів на кровопролиття. Сторони порозумілися щодо необхідності єдності українського православ'я та відмови від агресії, стереотипів, упередженості й мови ультиматумів та ворожнечі спілкуванні один з одним та в публічному просторі. На цій зустрічі пролунала заява про доцільність і необхідність конструктивного діалогу між двома гілками українського православ'я. Російська Федерація показала своє лице, вона показала свою ненависть. Відповідно, її сателіт Російська Православна Церква на чолі з патріархом Кирилом теж показала своє лице. Вони благословили вбивати українців, вбивати українську армію, наших дітей, наших жінок. І сьогодні, як ніколи, є той історичний момент, коли Українська Православна Церква Московського Патріархату повинна прийняти конкретне рішення, не завуальоване, як це було зроблено в них на соборі, що ніби вони відмовились від УПЦМП, на самому ділі ніякої відмови не пройшло. Вони як були в складі РПЦ, так і залишаються на сьогоднішній день. Ось тому в них є зараз історична можливість залишити РПЦ, так як це є одна з елементів агресії. Крига скресла, коли війна ставить перед нами нові виклики. Все зайве залишається позаду. У День пам'яті блаженного митрополита Володимира на території Софії Київської відбулася історична зустріч духовенства Православної церкви України та Української православної церкви. Долати розподілення, служити народу України та будувати наш спільний дім. Наші спільні цілі. Я вірю, що ця зустріч – це початок нового, мудрого, сильного шляху наших церков. Заради вільного і мирного майбутнього України. А Міністерство культури та інформаційної політики України і Державна служба України з етнополітики та свободи совісті будуть цьому всіляко сприяти, написав на своїй офіційній сторінці міністр культури України Олександр Ткаченко. Проте після засідання речник Української православної церкви Московського патріархату відмовився визнавати ті всі домовленості, що обговорили на зустрічі, адже, мовляв, своїх делегатів речник не відправляв. Позицію колег священнослужителів Української православної церкви Київського патріархату не розуміють, адже зараз саме той час, коли в єдності наша сила, каже єпископ Варсонофій. Проте ми знаємо, що після цієї зустрічі речник Української православної церкви Московського патріархату митрополит Климент висловився про те, що священників, делегатів від УПЦМП ніхто офіційно не делегував. Тобто це було така своєрідна
пропозиція тільки від міністерства, а керівництво ПЦМП від цієї зустрічі відхрестилося. Звичайно, що в православній церкві є свої внутрішні канони, правила, де зберігається духовна субординація, тобто духовенство, мається на увазі пресвітери, деякони, повинні для таких речей отримувати благословення від своїх правлячих єпископів. Проте, як відомо на сьогоднішній день, жоден з правлячих єпископів Московського патріархату не висловив бажання приймати участь у тих чи інших переговорах з Православною Церквою України. Що для нас це є дуже дивним, тому що сьогодні вже така цитата, як, знаєте, не на часі, в Україні не повинно нічого розділяти, тим більше у сфері церкви. Нічого і нікого. Зараз, навпаки, ми маємо єднатися навколо однієї ідеї. Ідеї добробуту наших громадян, ідеї добробуту нашої країни і ідеї духовного забезпечення, збагачення і збереження наших українців. Тобто мета християнства яка? Любити один одного. Для цього в нас є Євангеліє, і на основі цього Євангелія ми повинні сьогодні єднатися. Ми визнаємо також можливі виклики, що стоять перед нами та потребують додаткових зусиль для їх подолання. Зокрема, різні підходи в наших спільнотах до практики зміни юрисдикції церковними громадами. При спільному розумінні того, що вони мають відбуватися шляхом вільного і законного волевиявлення їх членів, до можливості спільного служіння, визнання канонічного статусу, таїнств тощо зазначається в декларації. На сьогоднішній день ми умов жодних не виставляємо. Ми говоримо, девіз нашої церкви той, що Православна Церква України є відкритою для всіх. Ми чекаємо наших братів, сестер-монахинь, братів-монахів, братів-архіреїв, священнослужителів, деяконів, мирян у Православну Церкву України. Для них це нічого не вартує. Для них вартує це просто переступити через розуміння, що вони більше не будуть ніколи зв'язані з Росією. Але на сьогоднішній день кожен, хто живе в Україні, повинен зробити цей вибір. Або ти з Росією, або ти без Росії.